Людмила, як і більшість матусь, хоче, аби перші щеплення її донечка Наталка отримала ще в пологовому. Однак, якщо вакцини проти гепатиту Б медикам вистачає щонайменше до кінця року, то БЦЖ, якщо і з'являється, то одразу зникає. Ми дуже втішилися, коли почули, що БЦЖ прийшло в пологові будинки, не сподівалися, що ми зробимо, виявилося, що немає вакцини наразі, і от дуже би хотіли зробити це. В липні пологове відділення 3-ї міської лікарні отримало лише 200 доз БЦЖ, тож вакцини вистачило заледве на 2 тижні. 200 – це в нас було, от так як дітей було багато, то в день йшло по 2 ампули, тобто по 20 доз. І вона дуже швидко закінчилася, буквально за 10 днів. В першій поліклініці розповідають, у них на БЦЖ чекають щонайменше 800 дітей. Якщо малюкам не зробити вакцинацію до 2 років, то згодом діткам перед щепленням доведеться робити проби манту. А туберкулін, який для цього використовують, також в дефіциті. Тож часто батькам доводиться відкладати БЦЖ до кращих часів. Ми не робили БЦЖ, це від туберкульозу, але після цієї вакцинації зробимо БЦЖ обов'язково. Часто затягується і вся програма щеплень. Багато бажаючих батьків, які хотіли, вже вирішили дітей щепити, чекали, щоб отримати спочатку проти туберкульозу, як воно відповідно наказу звучить, а тоді вже починати комплекси проти дифтерії, правцю, поліомієліту, кашлюку. Втім, комплекс проти дифтерії, правцю та кашлюка медики можуть лише розпочати, адже він включає 4 щеплення, а вакцина є лише для 2 перших. Ми маємо вакцину Пентаксим, перше і друге щеплення ми проводимо цією вакциною дітям, а третє щеплення і першу ревакцинацію вже треба робити вакциною Інфенрікс, якої ми, на жаль, не маємо. Коли медзаклади отримують вакцини, схоже, не знають і в міністерстві. На офіційному сайті визнають, вакциною БЦЖ забезпечили лише 10% потреби. Ситуація з нестачею склалася з декількох причин. Багаторічне недофінансування програми імунопрофілактики, девальвація гривні, що призвела до подорожчання імунобіологічних препаратів, а також відсутність вибору вакцин на ринку та конкуренції серед компаній, які виходять на торги. У міністерстві обіцяють залучати гуманітарну допомогу. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов, Олексій Шалковий. Головні новини Львова.